Харків чергове обстріляли. Під прицілом був знову Шевченківський район міста, район житлової забудови. Дуже серйозні руйнування будинків. Є поранені та загиблий. Використовували уніфікований міжвідовий плануючий боєприпас калібру 30 см. Даний боєприпас влучив в 20 метрах від пункту незламності, який був розташований в школі. На даний час нам відомо про одного загиблого та одну особу, яка отримала тілесне ушкодження. Чоловік займався цивільним звозом, він підібрав хлопця. Проїжджали біля місця влучення і в момент влучення осколки пошкоджили цей транспортний засіб. Транспортним засобом було два чоловіка, а пасажир цього транспортного засобу, на жаль, загинув, водій отримав тілесне ушкодження. Боєприпас є аналогом РСЗВ «Смерч». Він може випускатися з наземної установки, а також з літака. Дальність його польоту, якщо він випускається з літака, складає до 90 кілометрів. Саме цей боєприпас російські військові, що стосується міста Харкова, використовують останні два тижні. До цього часу ні в місті Харкові, ні в Харківській області цей боєприпас не використовувався. Так, а під'їзди з тої сторони? Да. На жаль, є загиблий чоловік, розтрощена школа, ви бачите, розтрощені житлові будинки, вибите вікна, пошкоджені дахи. Зараз наше комунальне підприємство працює, закривають контори. Крім цього, хочу сказати, що тут в цій школі розташувався пункт незламності, він не був пошкоджений. Що стосується цієї школи, то тут теж був пункт видачі безкоштовно їжі, яку ми роздаємо, і користувалися приблизно 1500 мешканців цього району цими послугами. Це було дуже гучно. Ми, в принципі, звикли, що воно гучно, але це було дуже гучно. І я був в одній квартирі, дружина була в іншій, в іншому під'їзді. Вона відразу почала мені дзвонити. Я пішов до неї, дивлюсь, шибки повилітали у вікнах, у будинку. Ну, тобто, незвичайно, так близько, давно такого близько не було. Це школа, в якій я навчався. Он мама моя живе в квартирі, вона погано ходить. І все це тут, це цюр якийсь. Ми з хлопцем гуляли з собакою на вулиці і новини написали, то, що летить кап. Ну, ми йдемо, гуляємо далі і слышимо такий свист, а ми от поруч були буквально дом від цієї школи. Взрив дуже, взагалі, я навіть не знаю, от посекло пальці, ноги. Это просто непередаваемо, звісно. А ось, взрив був дуже. Сразу посипались ми між будівлями були. І сразу посипались стеклами, руками прикривали голову. Ну, це дуже страшно. Очень дуже страшно. Надіємось, що все буде гаразд. Ось. Так що, будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Это... просто совет, тому що це дуже страшно. Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.